За даними МЗС Польщі, українські заробітчани з їхньої країни передали додому 12 мільярдів злотих, а це, на хвилиночку, майже 100 мільярдів гривень. Офіційно там 1 мільйон українців. Одна з них – Діана. Вона з Чернігівщини. До Польщі приїхала вчитися. Я їхала сюди на учебу. Так сложилися обстоятельства, що з учебою нічого не вийшло. І через хазяйку, в якій ми зараз живемо, вона нам знайшла роботу на книжному складі. Заробляє Діана непогано. На руки я отримую 11,5, і якщо працювати по 10-11 годин, то в місяць зарплати вполне вистачає на все, і при тому ти можеш спокійно відложити куди-то собі. 11,5 злотих за годину – це приблизно 600 євро на місяць. За неважку роботу – сортування книг на складі. Живе вона з такими самими заробітчанами. Умовами задоволена. От це будинок, в якому я, власне, і живу. Це двір, тут можна устраивати пікніки, там же барбекю, шезлонг, стол, стулья, все як положено. Проте ставлення до українців у Польщі залишає бажати кращого. Для них ми просто дешева робоча сила. За даними соціологічної групи «Рейтинг», 77% українців займаються там фізичною роботою. Некоторі поляки нас, відкрито говоря, недолюблюють. Некоторі хорошо к нам відносяться, як людям, а некоторі взагалі нас за людей не вважають. І от начальство, воно як-то більш високо цінить поляків і відноситься до них краще. Хоч там і важко, але все більше і більше українців залишають батьківщину в пошуках кращого життя. Якщо в нульові люди виїжджали, тут залишалися сім'ї, люди присилали гроші і інвестували. То зараз все більше люди виїжджають уже з сім'ями, розриває повністю, не видя ніяких перспектив в Україні. Але українців вдома втримати можна, просто потрібно постаратися. У нас розроблена програма з конкретними законопроектами, перше робоче місце. Важливе і ключове там займає те, що держава має взяти на себе гарантування і можливість дешевого молодіжного кредитування, тобто житла. А поки чекаємо, коли держава забезпечить належні умови для праці тут, вдома.